Вітаю вас, друзі! Учора було опубліковано стенограму розмов між спеціальним представником Трампа Стівом Віткофом та Ушаковим помічником Владіміра Путіна і Кирилом Дмитрієвим, і ще однією шісткою Путіна. І тут постало питання, а в чиїх же інтересах працює Віткоф, адже він допомагав росіянам знайти підхід до Дональда Трампа. І ви маєте розуміти, Віткоф точно не працює на росіян. Щоби ви переконалися в цьому, Пєсков почав це заперечувати. Ну, смотрите, прежде всего, ничего там страшного такого нет. То нічого там такого страшного нет. Віткоф однозначно не працює на російських окупантів. Віткоф однозначно не служить Владіміру Путіну. Точно. Хіба ви не вірите Скабєєвій? Фиксируем, как пытаются раздуть скандал из этой утечки, хотя, справедливости ради, ничего такого в ней нет. При цьому самі росіяни заплуталися. Так чи були ці розмови чи ні? Чи правду опублікувало видання Bloomberg чи ні? Тому що Кирил Дмитрієв заявив, що це фейки, а Ушаков і ще один фігурант не заперечував цього. Телефонный разговор – это фейк? Или действительно именно такой разговор был? Я сказал, что я с Уиткофом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую. Але усе одно цей скандал із плівками Віткофа не змусив Трампа переглянути своє рішення, і Віткоф таки відправиться наступного тижня до так званої Росії, щоправда, не зрозуміло навіщо. Можливо, він від імені Америки підпише капітуляцію. Но что касается Уиткофа, то я могу сказать, что достигнута предварительная договоренность о том, что он приедет в Москву на следующей неделе. Представник Владіміра Путіна, який маскується під представника Трампа, поїде до Владіміра Путіна, щоб вдавати, що він представляє інтереси Дональда Трампа, але насправді він там буде працювати на Владіміра Путіна. Ну, якось отак можна зараз описати американський переговорний трек щодо російсько-української війни. Але ми із вами не повинні мати ілюзій. Єдиним гарантом безпеки України є Збройні сили України, українська армія, тому саме час допомогти нашому війську донатом на русоріз. Закликаю донатити на дрони, а ми в свою чергу використаємо їх по призначенню для спільної перемоги. Донатьте на шахедоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Якщо кожен, хто підписаний на мій канал, закине по 10 гривень на русоріз, то ми зможемо зібрати більше, ніж 20 мільйонів, тому маленькі донати – це велика сила. Долучайтеся. Ну і, звісно, долучайтеся іще до мого каналу, підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. Ми із вами не знаємо, хто саме міг злити розмови між Віткофом та росіянами. Можливо, це були представники американських спецслужб, а можливо, це зробили самі росіяни. Але у російських пропагандистів набагато цікавіші версії, тому що, напевно, це були, ви не повірите, знову кляті британці. Это вот пример того, как англичане в своей деятельности используют провокационные методы и спецслужб. Потому что разговор Уиткофа и Ушакова невозможно по-другому получить, кроме так, спеціальними методами. Російські пропагандисти, щоправда, не синхронізувалися між собою, тому почали видавати в ефір абсолютно різні версії. Поки один розповідав про британців, інший казав, що це ГУР. Это жизненный вопрос. Контролировать вопрос переговоров между США и Россией по Украине. Естественно, Гурмо сидит и слушает. Але одночасно росіяни зробили для себе доволі неприємне відкриття. Користування VPN-ом на так званій Росії заборонене, але це виходить, що російські переговорники саме ними користувалися. Не знаю, как вы, Сергей, я нормально по WhatsApp поговорить не могу. Но только если подключать VPN, получается, что если это в России, то переговорщики пользовались VPN. Ніколи такого не було, щоб Кремль щось забороняв, але сам при цьому продовжував цим користуватися, і от знову. У той самий час з'являється усе більше деталей про те, як американці тиснуть на Україну. Марко Рубіо, виявляється, повідомив і нам, і нашим європейським партнерам, що Україна зможе отримати гарантії безпеки, але не зараз і не до підписання тієї капітуляційної угоди, а тільки після того, як Україна погодиться, зокрема, на виведення своїх військ із території України. І тільки потім, можливо, після Трамп дасть нам якісь гарантії безпеки на
на зворотній стороні Будапештського меморандуму. Тобто американці просто захотіли нас кинути. Але іще більшим унікумом виявився Дріскол, новий спеціальний представник Дональда Трампа щодо російсько-української війни, який замінив Кіта Келлога. Дріскол намагався тиснути на країни Європи. Я, до речі, не проти того, щоб на Європу тисли в плані того, що вона мало допомагає Україні, але він тиснув на Європу і вимагав, щоб та змусила Україну погодитись на капітуляцію, тому що, ви розумієте, росіяни, вони виробляють і накопичують ракети. І от якщо перед ними капітулювати, то тоді вони точно не нападуть. А якщо намагатися послабити Росію, то тоді Росія нападе. Те, що зараз роблять американці по відношенню до України, мені нагадує якусь таку, знаєте, доволі погану пародію на фільм «Ідіократія». Бо іще з іншої сторони вони на нас тиснуть і вимагають, аби ми погодились на капітуляцію, в той самий час, як росіяни не планують абсолютно ніяких угод. Вони не хочуть нічого підписувати і вони не збираються завершувати російсько-українську війну. Ось послухайте Пєскова, якщо хто не вірить. Дмитрий Сергеевич, ну вы, получается, еще никогда не были настолько близки к мирному соглашению, как сейчас? Пока, подождите, пока преждевременно так говорить. За заявою міністра закордонних справ так званої Росії Сергія Лаврова вже одразу можна зробити висновки щодо того, якою буде тактика так званої Росії щодо можливих гіпотетичних, теоретичних переговорів у питанні ймовірного врегулювання, яке зараз точно не відбудеться. Росіяни будуть тягнути час, як робили і раніше. Вони будуть казати, ну дивіться, от оця угода, ну її в цілому можна прийняти, але вона потребує доопрацювання. Давайте ми будемо кожен пункт узгоджувати, ну десь в середньому півроку. Но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки. Потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения. Ни о каких уступках, ни о какой сдаче наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи. Росіяни на поступки не підуть, бо вони вже на них пішли. Просто ми з вами не розуміємо і не цінуємо цього. Росіяни пішли на поступки набагато раніше, відмовившись від захоплення Києва. Вони просто не хотіли. Ничего не подумайте. Не-не-не-не, Россия идет на компромисс. Это замечательное заявление Дональда Трампа тем, что она не идет на Киев. Так я и говорю, тем, что она не идет дальше, я так и сказал, да. Вот, тем, что Но она мы не идет пока, дальше. к сожалению, действительно не идем на Киев. Вот, настоящая гарантия При это всем нашем желании. российский... Звісно, Російська Федерація – це дуже серйозний противник, і його не можна недооцінювати. Російська Федерація переважає нас ресурсами у кілька разів. Але Україна вже майже 4 роки продовжує тримати оборону під час повномасштабної війни. Вже навіть і до провідних кремлівських пропагандистів доходить, що, напевно, щось не так. Напевно, десь росіяни нас недооцінили. Михаил Михайлович, можно задам жесткий вопрос? Вот уже продолжительность войны примерно как Великой Отечественной. А почему мы до сих пор не в Берлине? Хотели за неделю, а не получилось и за 3 года. А ще так звана Росія сама себе дуже серйозно переоцінила. І от Америці варто було би звернути увагу саме на це. Америці варто було би більше допомагати Україні для того, щоб порвати оцього паперового тигра, але Америка і її лідери дуже зайняті. Ось, наприклад, Трамп провів важливі переговори. I just want to tell you this very important. You are hereby unconditionally pardoned. Його ймовірний наступник Джей Ді Венс також учора зробив надзвичайно важливу, вагому заяву, яка може змінити світ. Саме тому, наприклад, у нас є, знаєте, індичка. Подумайте про індичку. Кому справді подобається? Будьте чесними з собою. Кому справді подобається індичка? Курка смачна завжди. Курка смачна у фритюрі, але й без нього теж. Тому я і кажу, друзі, у мене таке враження, що я дивлюся на погану пародію на фільм «Ідіократія». Але менше з тим, нам треба своє робити, нам треба ставати сильнішими. З огляду на те, що так звана Російська Федерація не піде ні на яку заморозку російсько-української війни, ну принаймні у коротко- і середньостроковій перспективі, ми маємо розуміти, що треба берегти наші ресурси і ставати ефективнішими, тому що інакше ми просто не вистоїмо. Я вже втомився кричати, що нам потрібно негайно проводити армійську реформу, бо від цього залежить виживання України. Але принаймні учора президент України заявив, що він
знає про одну із проблем, системних проблем, яка є у війську, і планує її вирішувати. Виконуємо також і запити бригад. Після моєї поїздки у фронтові райони один із таких запитів – справедливий розподіл особового складу між бригадами, поповнення бригад людьми має бути переглянуто, безумовно. Про це говорять майже в кожній бойовій бригаді. Зараз є і доручення Ставки, все це опрацювати начальнику Генштабу Андрію Гнатову разом з Павлом Палісою, заступником керівника Офісу президента та дуже досвідченому військовому. І це дійсно дуже велика проблема, про яку постійно говорять військові. Окремо взяті полки та бригади, які дуже подобаються вищому військовому командуванню, отримують постійне і своєчасне поповнення особовим складом, а от більшість бригад, які воюють, які тримають оборону, надзвичайно виснажені і можуть не отримувати поповнення місяцями або навіть роками. Проте ми із вами говоримо зараз тільки про один із багатьох симптомів системної проблеми, системної кризи, яка присутня сьогодні в Збройних силах України. І для того, щоб вирішити системно проблеми, а не боротися тільки із симптомами, потрібна армійська реформа. І чим швидше, тим більше у України буде шансів на виживання. Та ви знаєте, друзі, я усе ще вірю, що ми можемо добитися змін. Головне – не мовчати і вимагати їх. Ну і, звісно, варто й далі допомагати українському війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще 212 нових FPV, більша частина із яких – це перехоплювачі шахедів. Група Муромаса дякує спільноті Стерненка за надані нам 20 перехоплювачів шахедів. З ними ми зробимо небо над Харківщиною більш безпечним. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Вартовів» виражає свою вдячність благодійному фонду спільнота Стерненка за невпинну та дуже важливу допомогу. З вашою допомогою, певними кроками робимо свою роботу та нищимо ворога кожного дня. Слава морській піхоті! Слава Україні! Ми бійці Horizon Group дякуємо спільноті Стерненка за надані FPV-перехоплювачі. Очистимо небо України. Слава Україні! Героям слава! Ми, окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун», висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані дрони-перехоплювачі. Донатьте на шахедоріст. Слава Україні! Здоров'я! Ми, підрозділ Небесна Січ, хочемо подякувати пану Стерненку та його спільноті за надані нам дрони. Дякуємо всім, хто донатить. Ми будемо продовжувати Небесний Русоріз, будемо продовжувати нищити ворогів. Слава Україні! Дякуємо спільноті Стерненка та Сергію Стерненку за надані дрони. Як відомо, більше дронів, менше москалів. Бажаю здоров'я! Від взводу ВПРК 93-ї бригади хочу висловити щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію В'ячеславовичу за надання 30 русорізів на оптоволокні. Та закликаю донатити на дрони. А ми, в свою чергу, використаємо їх по призначенню для спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава, друзі! Чим менше ми будемо тішити себе ілюзіями щодо того, що росіяни раптом просто так самі погодяться на припинення російсько-української війни, тим краще буде для нас. Ми маємо тверезо дивитися на ситуацію і, звісно, маємо змінюватися якнайшвидше. Тому що тільки зі змінами у нас є шанс на порятунок. Продовжуйте і далі допомагати силам безпеки та оборони України. Будьте у війську або для війська.